удосконалюються безпілотні літальні апарати. І це почалося не в цьому році, в минулому. Ми пам'ятаємо старі розвідувальні безпілотні апарати з реактивним двигуном. Ми використовували для нанесення ударів по стратегічним літакам стратегічної авіації по аеродромі Енгельс. І поступово нарощуємо ці зусилля. Тобто один напрям – це безпілотні літальні апарати, які досягають цих цілей. Москва, Санкт-Петербург, навколо, Курск, Псков і інші. Тобто географія велика, дальності зростають, зростає потуга бойових частин цих літальних апаратів. Другий напрям – це ракетна зброя. Тобто ми вже застосували зі слів пана Данилєва ракету «Нептун», модернізовану, така, яка була перетворена з комплекса «Берег кораблі», і кораблем цим був «Москва», крейсер, флагман Чорноморського флота. Цей комплекс доробили ще до комплекса «Земля-Земля» і нанесли удар по в районі миса Тарханкут, по зенітно-ракетному комплексу С-400 «Тріумф», а також дуже коштовним і важливим з точки зору організації розвідки повітряної і морської, надморської акваторії радіолокаційних станцій. Це відповідні відстані, там сотні, опять-таки біля тисячі кілометрів. Президент зробив заяву позавчора відносно того, що успішно провели іспит ракетного комплексу, який нанес враження по цілі на дальності 700 кілометрів. Тобто ці заяви офіційні представників говорять про те, що ракетна зброя Сил оборони України, вона підвищується можливості і дальності сотні кілометрів, і те, що вже доходить до тисячі плюс-мінус сотні кілометрів. Це дуже важливо, тому що воєнні об'єкти росіян, як на території безпосередньо Росії, так і в Криму, їх знищення принципово важливе для досягнення цілі Сил оборони на півдні в даному випадку і в Криму. Ну і в цілому для ведення широкомасштабної війни знищувати воєнні об'єкти на території безпосередньо Російської Федерації, щоб знижувати їх воєнний потенціал.